Олена, а де мій тремпель от сорочки? А відкиля я знаю, га? Гля, плигай на стильчик, та відкрий стульку, та подиви. Олена, от ти мені скажи, що йому там робити? Чого це я все повинна знати? Ти гля, у п'ять винувата. Сам шукай, я виходжу на базар. Чули колись про Слобожанський говір? Землі Сумщини та Харківщини, або як їх ще називали «вільні землі», за наказом Богдана Хмельницького заселяли родини вільних козаків з правого берега України, які не хотіли жити під польським ярмом. Штефко! Слава Ісу Христу! Слава навіки Богу! А що, ти нині знову на базар? Га? Вітаючи на базар нині знову! Та вже, Зеню, ти що зварював? Та хто нині на базар іде? Нині неділя свята. Я до церкви йду. Чуєш, а ну йди сюди. Чуєш, що кажуть люди? Що дочка Маріки, то і що у Косові коло потоку жиє. Віддалася, чуєш? Що ти кажеш? А він старший за неї на 15 років, то правда? Гуцульський говір. Мовознавці висувають теорію, що гуцульський діалект зберіг в собі риси розмовної мови 11 століття, якою ще говорили за часів Ярослава Мудрого. О, Славко, ти диви, здоров був. Якось ти так, голубочку, тяжко шелепкаєш. Ой, Ганно, нині усьо тіло болить. Щось я вчора трохи перебрав лишнього. Витко, недобре тобі. Поліський або київський говір. Так розмовляють у центральних регіонах нашої держави. І взагалі в Україні налічується близько 15 різних говорів, або, як їх ще називають, діалектів. Це наддніпрянський, поліський, волинський, слобожанський, закарпатський, лемківський, бойківський, гуцульський та інші. А як вони сформувалися? Якою мовою говорив Богдан Хмельницький? Або якою мовою говорив Ярослав Мудрий? І як балакали просто людини за часів Київської Русі? Та й взагалі, як українці українською заговорили? Вам цікаво? Тоді вам з нами. Мовознавці припускають, що східні слов'яни у 5-8 столітті до хрещення Київської Русі спілкувалися праслов'янською говіркою. І вже тоді у побуті були слова, які мали явні риси української мови. Око, чоло, кінь, сорочка, молоко, риба, людина. Уявіть собі, що нашій мові знадобиться пройти шлях у 1000 років. Відокремлення від інших мов, власної еволюції, становлення, занепаду, заборони, розквіту, щоб зазвучати так мелодійно і прекрасно, як тепер. А як все починалося? Буде цікаво. Пішли! Був хаос космічний. Як тут рука Божа вирішила замість нього життя створити. Взяв він кулю земну, ліворуч крутнув, океан з'явився. Праворуч повернув, гори та ліси створив. І промовив Бог. Хочу, щоб тут жив трудолюбивий, так, могутній, о, і освічений народ. І буде він згодом називатись «Українці!» Обернув Бог ще раз кулю земну навколо пальця, і туточки припав його погляд ось в це місто. Зараз би сказали геолокацію. Тут будуть лани широкі, землі плодовиті, пагорби високі і ріки глибокі. Ну а що? Реве та стогне, Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високо. Так. Стоп, коні! Трохи не туди. До Шевченка ми ще дійдемо. Заглиблюємося у 5 століття нашої ери, на землі майбутнього Києва. Оселяли ті землі поляни. А серед них були могутні лідери роду княжого. Брати Кий, Щек, Хорив і лідерка їх сестра Либідь. У повісті «Времінних літ» так і написано. Сидяше Кий на горі, кде же нині узвоз боречів. А Щек, сидяше на горі, кде же нині зоветься Щековиця. А Хорив на третій горі, от негоже прозвався Хоревиця.
І сотвориша град во ім'я брата свого старішого, і нарекоша ім'я йому Київ. Після смерті засновників Києва жили собі поляни, не тужили, добра наживали, хати будували. Як тут, у 866 році, два мужі – Аскольд і Дір – забажали володарювати у Києві. Ох, скажу я вам, багатьом скандинавським воїнам спокою не давав наш Київ у той час. Ось, наприклад, у 882 році поклав на нього око варяг Олег Віщий. Заманив хитрістю на зустріч Аскольда і Діра і безжально вбив їх. Ну тоді це була нормальна практика. Свої своїх вбивали за престоли. Олег назвав себе князем київським, а Київ – метрополією, що означає метр – мати, поліс – місто, тобто матір'ю городів руських. А чому Київська Русь, запитаєте ви? Відкриваємо книгу «Історія української літературної мови» Івана Огієнка і знаходимо там одну з версій. Слово «Русь» було принесено варягами в 9 столітті. Воїнів-варягів, які прийшли на Київщину, називали русами, тобто русинами. 9 століття нашої ери. Київ – тодішня столиця руських земель. Термін «руських земель» не означає російських. Це брехливий міф московитів, запущений імператором Петром І. Бо у тому ж самому 9 столітті, на місці, де згодом з'явиться Москва, було неосяжне лісове болото, де квакали жаби. Але стоп, зачекайте. У нас же питання було на початку, як українці українською заговорили. Офіційно абетка, мова і писемність прийшли на руські землі у 988 році, коли князь Володимир Великий хрестив Русь і повалив слов'янські ідоли. Хрестив для того, щоб підняти політичний рівень Русі. А натомість сталося так, що до нечуваних висот підняв мову і писемність. Таким чином, після хрещення Русі мови стало дві. Давньоруська, побутова мова, і церковнослов'янська, мова церкви. Безперечно, грецизми і давньоболгарські слова наповнили лексикон простих мешканців Русі. Ось кілька прикладів. Був карабі, став корабель. Посадили менту, виросла м'ята. Ангурі перетворився у всім відомий огірок. А господині стали смажити не еладі, а оладки. Завдяки церковним стосункам Русі з Візантією в нашій мові з'явилися такі слова, як Біблія, монастир, псалом, піп, янгол, спаситель, учитель, священик, храм, празник, пастир та богослов. Змінились у вимові чоловічі та жіночі імена. Був Андреас, став Андрій. Був Николаос, перетворився на Миколу, а Гелена обернулась на Олену. Говорити то говорили на Русі, а писати без абетки було, звичайно, зась. І у середині 9 століття два брати, Кирило та Мефодій, взялися перекласти святе письмо з грецької на старослов'янську мову. А як це зробити, коли абетки слов'янської в природі не існувало? Але ж хлопці винахідливі. Тоді Кирило і Мефодій взяли 24 літери грецької абетки, додали до них 12 власних, так і вийшла кирилиця. Тут написано про смерть Ярослава Мудрого. Букви кирилиці було виявлено на стінах Софіївського собору тут, у Києві. Вони датуються 11 століттям, власне, коли збудований сам храм. Хто їх нашклябав, достеменно невідомо. Чи це були будівничі, чи прихожани, чи діти. Але факт залишається фактом. Писемність серед простого люду у Київській Русі була вже поширеним явищем. Ці букви та слова мають риси сучасної української мови. Давайте спробуємо прочитати. Господи, поможи рабу своєму Василеві. Чуєте? Василеві.
давальний відмінок. А ви колись задумувалися, як говорили просто людини у ті часи? Доброго дня, можна вас на... Кланяйтеся, мужу добре. Ага. Я хотів би дізнатися, як пройти до житнього ринку. Я з Василькова. Насправді, я з Франківська. Я сів на автобус в Теремках, проїхав до Звірнецької, а далі телефон в мене розрядився, я не можу... Мені потрібно до житнього ринку. Я зрозумів. Ми зараз знаходимося в 12 столітті, і він нічого не розуміє, що я в нього питаю. Отже, треба звернутися до нього мовою, якою говорили на той час, давньою руською. Але для цього мені потрібен реквізит. Ось, вдам себе торговця яблуками. Добросодорова буде чоловіче. Прийшов єсмо Києву, ото Василькова города. Кланяйтеся, мужу добре. Куди путь їдеш? Везлося єсмо сємо возами. Потомілося єсмо і мало заблудило. І згубило путі свої, і не в'ємо, куди же йти. Аже єсі со путі, зову тако собі домові, опочієш. Ні, любами ласка твоя, но єсмо Києве один-один. А куди твоє путь лежить? А, чоловіче добрий. Настави мя, якоже найти, торго жити не є. Єсь би ми мало яблука продати, і масла, і молока. Відомо, укажу ті гості нашому. Поїдеш по долі ріку берегом. Угу. Пак іся поворотиш до Боричевого звозу. Угу. Та йди собі по долом. У мене ще 40-ові. Осе тобі уже щекавіця. Щекавіця. По до неї уже житєною торго стоїть. А, ще по торгу хочу калаврі возити, Богу се молити. Чи укажеш ім'я путі? Поїдеш і гори возвозуна, до вороту до жидовиськихо. А поворотівося наліво, і там оті прямо долу. Наліво долу. А перескочив у болото? Ще болото перескочив. Виїдеш і колядівським воротом. Заніміть і прямая дорога калаврі. Кланяйтеся, путиниче, семе весе розумено. Ну, з Богом. Буді добре, содорово, брате, а удасться тися дені. Отак говорили колись в нас на Русі. А ми продовжимо. Яблука пасмасові. На початку 11 століття за правління Ярослава Мудрого стався, мабуть, найпотужніший освітній бум того часу. Період розквіту мови, писемності, культури, будуються школи, відкриваються семінарії, набирає популярності домашнє навчання. Правда, по кишені воно було лише заможнім. Це зараз, принаймні, шкільна освіта безкоштовна. Так, добрий день, діти. Вчителі приходять до дітей просто через інтернет. Так. Лежиш собі на канапі, гортаєш, наприклад, книгу з української мови в електронному вигляді. А в часи Русі Google – це церковна бібліотека. Чогось не знаєш, руки в ноги і туди хочеш. До речі, найбільша книгозбірня тоді розташовувалась саме в Софії Київській. То, може, ті надписи на стіні нашкрябав якийсь студент. Так би жити нам і розвиватися. Втім, постійні чвари князів за владу похитнули міць Київської Русі. Це стало початком занепаду колись великої Київської Русі. Дуже не люблю розказувати про занепад, особливо Київської Русі. Мені аж так... Початком братовбивчої війни за Київський престол і розпадом Київської Русі на окремі князівства. Мова і писемність, відповідно, розвивалися повільніше. Але це був старт до нового етапу, який згодом історики назвуть періодом Великого князівства Литовського і нашого з вами Руського. Новий союз і новий етап для нашої мови. Руська, вона ж українська, на той час вже зазвучала трошки по-іншому. За часів панування Литовської доби наші міста були не дуже заселені. Найбільшим вважався Львів,
А от у Луцьку, де ми, до речі, зараз знаходимося, проживало близько 4,5 тисяч людей. В місті обов'язково мала бути надійна фортеця, де люди ховалися від нападу ворогів. Як, наприклад, замок Люборта. Це серйозна, потужна фортеця, збудована за часів господарювання литовських князів на наших землях. До речі, ви знаєте, що сталося в Луцьку? Випав сніг по Пуцьку. Початок литовської доби в Україні поклав литовський князь Гедемін. Після захоплення усієї Білорусі на початку 14 століття легко приєднав і українські землі – Берестейщину та Волинь. Його син Ольгерд продовжив справу батька і з 1341 по 1377 роки заволодів землями Київщини, Чернігівщини та Переяславщини. У період литовсько-руської доби розвивались дві мови – розмовна руська, донька давньоруської, і офіційна руська – мова документів. О, здорова будь, панянко. Бог ти у помач. Цього нині Костолоку княжему іщеш, голубице? Озирай, усе свіже є. Стонути око тісить, а то й возьми. Осе... То куря свіже, забили їсть ми тепер вони ні рано. І капуста кислая, і яблука. Вдячна єсть ми, але матка веліла все про кутю купити. Про кутю вже все маю. Іди носімо поглянь. Пшениці або ячменя жадаєш? Пшениці. А чи яблука сушене зварити не схочеш? Ну, яблуко їсьмо ми вдома насушили. Літося нам ноги уродило, маку ми треба. Не вижу. Як не видиш? Молода ж, бо єси і красна. Усе лежить. Кольки ти їх потрібно? 10 стане. Усе тобі 10. Вдячна. А є ще мірку оріхів. Усе тобі тузин оріхів. Вдячна. А меду липцю придати? А придеш ж банок меду. Ой, а сама чи донесеш? Альбо позову сина Петра, помочи тобі. З Божою помочу сама ся управлю. Ох, то де йди, голубице. У 1529 році руською мовою був написаний Литовський статут. А це, я вам скажу, неабияка повага до нашої з вами мови. Литовський статут – це була така своєрідна конституція, де були прописані закони, норми і права тогочасного князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Наша мова отримала нове дихання. Вона збагатилася запозиченими словами з інших мов – з німецької, з польської, з чеської, з литовської. До речі, московського наречія ми не запозичували ніколи. Наприклад, костел має чеське походження, ратуша – польське, звідти ж родом зошит, олівець, зброя, цвях, уряд, гармата. Поповнився і синонімічний ряд. На Русі казали «ставити хату», на польський манер почали вживати слово «будувати». На Русі скликали всіх на віче, в період литовської доби увійшло у вжиток слово «рада». Хто б міг подумати, що «смак» і «дах» – це німецькі слова, які добряче вкоронилися в сучасній українській мові. Сюди ж додаємо «рахунок», «лаштунок», «друшляк», «таця», «льох», «шухляда», «шпиця», «швагро». Розтлумачу, «швагром» називають чоловіка сестри або брата дружини. Слова-синоніми «шурин», «свояк», «зять». Через розмаїття чужоземних слів змінюється і написання деяких букв. Звук «г» спочатку записували як «кг», потім винайшли для нього спеціальну літеру «г». Цей звук і у 14 столітті, і зараз звучить переважно у запозичених словах, які ми українізували. «Агрус», «гава», «газда», «ганок», «гудзик», «дзига» тощо. Розберемо на прикладі. У німців був «ганк», тобто прохід. Поляки стали вимовляти «ганек», тобто вхід в будинок. А українці адаптували під свою щелепу, ну, тобто вимову, і в нас з'явився «ганок» – майданчик перед входом в будинок.
До речі, чого всі нормальні люди можуть адаптувати під свою щелепу, а ті ні? Якась мутація чи що? Ще одним класним прикладом є німецьке слово «Leuchter» – «свічник». Поляки його собі запозичили і стали називати ним всі види світильників і люстр, але трішки змінивши вимову, отримали «Ліхтарж». А ми з вами, українці, викинули зайву букву і маємо, як ви здогадалися, «Ліхтар». «Ї» – унікальна літера в нашій абетці. До речі, такої літери немає в жодній абетці світу. Ця літера збереглася в нас з часів Русі. «Її». Якби її не було, я б її сказати не міг. На порозі новий історичний період запеклих боїв, перерозподіл Європи у нові держави і, найголовніше, початку боротьби за нашу українську незалежність. Поштовхом до цього стала так звана Люблінська унія, яка відбулася 5 червня 1569 року. І утворився, до речі, Союз Річі Посполитої, до якого війшли Королівство Польське, Велике Князівство Литовське і Руське, ну, тобто наші з вами українські землі. Ну і що, і мали би якось жити нібито на правах рівні з рівним. Проте Польща почала колонізувати наші землі і утискати нашу мову. От такі послідовні утиски нашої мови і нашого народу призвели до невдоволень і до протестів і поклали новий період у нашій історії і у нашій самосвідомості. Цей період я би назвав усвідомлення себе як нація. І це була Гетьманщина. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Друзі, у 17 столітті вже існував український етнос, але ще не було державності. Тож як Україна суто географічної назви стала державно-політичною, зараз будемо разом розбиратися. Отже, гайда. До речі, гайда не гойда. Зверніть увагу. А почалося все з особистої трагедії чигиринського реєстрового сотника Богдана Зіновія Хмельницького. Саме ця трагедія стала не лише поштовхом для боротьби проти свавілля польської шляхти, але й приводом для створення нової української козацької держави – Гетьманщина. І Хмельницькому, до речі, це вдалося. Це було фактично відновлення незалежності з часів Русі. Уявімо, 1647 рік. Богдан Хмельницький з дружиною та дітьми мешкає на батьківських землях хутора Суботів. Поряд живе польський шляхтич Даніель Чаплинський, відомий як особистий ворог Хмельницького. Причина їхньої ворожби – родові землі Богдана. Невдовзі Чаплинський вдається до підлості, грабує та спалює Суботів та викрадає кохану Гелену і ще й вінчається з нею за католицьким обрядом. Це Чаплинський з Чигирина. О, таким моїм тяжким упадку вигнав мене, мовлячи. Вписались? Угу. Це я не збожеволів. Я просто собі так уявляю, як Богдан Хмельницький міг би писати листа по-тоцькому. А це, ви зараз чуєте, староукраїнську мову. Саме такою мовою розмовляли на Гетьманщині. Отже. Вже подобно, що з мертвих живі вставали, куди ж би тепер Хмельницький живий мів зостати? Хмельницький живий мів зостати. Писар повільний побався. Готово. Читай. Так розумію, же то є єст при добрій пам'яті Барже, пана читай. І добродія Потоцького, Тоцького. Якому кілька разів скаржився пану на його пана коронного Хорунжого, меновити на пана Даніеля Чаплинського.
І жвуну подобавши собі мій отцевий футур по чигириному суботові, гвалтом од мене його одняв, зо всего мене вигнавши, наступивши на здоров'я моє, даючи мені неслушної причини, якоби я о гарматі замишляв на Запоружжі впровадити. Якож сам вельми шановний пан добре свідомий мене слуги свого, бути раче жем я нігде не бував у жадної ребелії, у бунтах свавульних. Дай я сам. Сей же пан Чаплинський на мою зневагу сина мого, хлопця малого, казав челяді своїй, на ринку поймавши, а татаринові свому побити, желедве живого заставили. Отак. Се Чаплинський з Чигирина у таким моїм тяжким упадку вигнав мене. Дай, пане Боже, аби його одною головою шальберською було покарано. Отак. Ну, а ми поїхали далі. Свавілля Чаплинського та небажання польської влади проводити справедливий суд змусили Богдана Хмельницького діяти самостійно, звернутися до січових козаків та стати ворогом для польської еліти. Друзі, хочу пояснити. На той час існувало два види козаків – реєстрові, ті, хто був на офіційній службі польської влади, і низові козаки, вони ж січові козаки, вони ж вільні. Ті, які не служили жодній владі і жили за дніпровськими порогами. Саме до них і звернувся за допомогою Богдан Хмельницький. 1648 рік. Майбутньому гетьману вдається підняти на повстання спочатку низових козаків, а потім приєднується завдяки національній ідеї і реєстрове козацтво. Адже свавілля тодішньої польської шляхти стояло поперек горла всім нормальним козакам. І в ніч на 30 січня 1648 року козаки з Хмельницьким атакували польський загін на мисі Микитин Ріг. Козаки змусили поляків відступити. Після цього, в один із перших днів лютого 1648 року, козацька рада обрала Богдана гетьманом війська Запорозького і вручила йому булаву. 2 січня 1649 року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав до Києва через Золоті Ворота. Чому саме до Києва приїхав Хмельницький після кількох перемог над поляками? Бо тут зародилась Українська Русь. Бо ці землі були хрещені Володимиром Великим, бо з цих земель гетьман Хмельницький хотів відновити незалежність та державність України. Український історик Тарас Чухліб писав: уперше термін «Україна» з'являється в київському літописі ще за 1187 рік. А вже у другій половині 16 століття Україною називають історичний край, де проживає відмінне від поляків і литовців населення – русини. Тож, на час визвольної війни українського народу проти Польщі Україною стали називати всю територію Гетьманщини. Руська, тепер ми її називаємо староукраїнська. Так от руська мова активно розвивалася, незважаючи на польські утиски. Усі козаки, в тому числі і сам гетьман Богдан Хмельницький, говорили своєю рідною мовою. Говорити рідною мовою на той час було престижно. Ану, підійди ближче. Говорити рідною мовою завжди було престижно. Багато слів, якими ми користуємося сьогодні, увійшли до нашої мови в період Гетьманщини. Переважно це слова тюркського походження, бо ми з Кримським ханством та Туреччиною то воювали, то дружили. Тож, через військову справу в нашому лексиконі з'явилися такі слова «чумак», «гайдамака», «товариш», «отаман». Торговельні відносини додали в мовний кошик такі модні для того часу слова, як шаровари, штани, калита, тютюн, люлька, тарань. З екзотичними на той час продуктами ми почали вживати і нові страви, і нові слова – кавун, кишмиш, гарбуз, басма, йогурт. Багато козацьких прізвищ виявляється тюркського походження – Балабан, Мурза, Кочубей, Котлубей, Шингерій. Подібна картина з назвами міст та містечок півдня України – Комишуваха, Запорізька область, Баштанка, Миколаївська область, Каланчак, Лівобережжя Херсонщини.
В період Гетьманщини зародився унікальний козацький скоропис. Хоч він і має назву «козацький», але володіли ним не лише козаки, а й школярі. Пташиним пером на папері діти та дорослі виводили ціле візерункове мистецтво української каліграфії. Зі скорописом з'явився нахил. Дрібні літери, великі літери, хвостики вгору, вниз, петельки та розписи. І поки юні українці здобувають освіту, одночасно триває національно-визвольна боротьба. Перемоги змінюються поразками. Хмельницький постійно озирається на сусідні країни, шукаючи союзників. Бо на часі давно постало питання, з ким бути далі. Чому Богдан Хмельницький зробив ставку на союз з Московією, запитаєте ви? Невже він вважав, що саме цей союз є найкращим рішенням для нашої держави? Звичайно, ні. На думку наших істориків Валерія Смолія і Віктора Горобця, швидше за все, Богдан Хмельницький розраховував на цей союз рівно так само, як на союз з Туреччиною, зі Швецією або, наприклад, з Кримом. Він шукав для нашої держави, молодої держави, можливості перепочинку. І в цьому союзі він вбачав таку можливість. Але у січні 1654 році відбулася Переяславська рада, де українська держава, на той час Гетьманщина і Московське царство, усно домовилися про підписання договору про союз. 4 місяці тривали перемовини. І вже в березні того ж року відбулось підписання так званих березневих статей. Тепер ми вже знаємо, що ці домовленості втягнули нашу державу у більш ніж 350-річну історію війни з московитами за наше право називатись українцями. Хмельницький пішов на союз з Московією, але він зовсім не планував віддавати землі держави, яку сам створив. Чому ж тоді ворожі пропагандисти говорять не про незалежність, а про автономію України у складі московських земель? Дружба двох рівноправних держав чи Малоросія в подальшому з забороною використовувати і вживати українську мову? Ось перша спроба нав'язати нам руський мір. І це сталося ще у 17 столітті. Гетьман дізнався, що Московське царство за спиною домовляється з Річчю Посполитою про розподіл між собою українських земель. Так зване Віленське перемир'я у 1656 році. Тоді, як рятівний круг у 1657 році, Хмельницький укладає договір між Україною, Швецією і Трансильванією про розподіл Польщі. Але ця справа так і залишилась на папері. Бо 27 липня 1657 року перший офіційний гетьман України Богдан Хмельницький помер. Прикро, але у 1667 році Україну все ж таки поділять. Правобережжя відійде Річі Посполитій, а лівобережжя – Московській державі. Погодьтесь, Переяславські угоди, як зрештою і всі договори з московитами, це просто химані кури. Одним словом – брехня. Козацько-гетьманська держава проіснувала понад 100 років. І це був дійсно унікальний період в нашій історії, коли один геніальний воїн, гетьман Богдан Хмельницький, не лише створив нашу державу, а й об'єднав нас всіх в одну єдину націю – вільних українців. За ним ітимуть наступні – Пилип Орлик, Іван Мазепа, Іван Скоропадський і інші гетьмани, об'єднані спільною метою – бути вільною державою, вільними людьми. Були троянці дружні люди, і воювати мали хіть. Не всі з добра, хто от причуди, но як битися, то радь летіть. З гарячу часу перші 3 дні зносили всяке збіжжя, злидні, і віддавали все на радь. Посуду, хліб, одежу, гроші, своєї отчизни для сторожі, що не було де й дівать. Все військо зараз розписали по разним сотням. По полкам полковників понаставляли, дали патенти сотникам. По городу всяк полк назвався, по шапці кожний розличався, вписали військо під ранжир.
Так світло й пам'яті бувало у нас в Гетьманщині колись. Так просто військо шикувалось, не знавши, стій, не шевелись. Так славні полки козацькі, лубенські, гадяцькі, полтавські. В шапках було, як мак цвітуть. Як грянуть сотнями ударять, перед себе списи наставлять, то, мов, мітлою все метуть. Впізнали? Це уривок зі славнозвісної «Енеїди» Івана Котляревського. У чому її унікальність? По-перше, мова. Іван Котляревський написав її сучасною для себе живою українською мовою, якою спілкувався сам, а також всі навколо. А по-друге, це жанр. Завдяки сатирі у цій комедії «Бурлеску» Іван Котляревський показав українців, троянців, які попри всі випробування все ж таки будують свій Рим, свою державу – Україну. Тож, як українські письменники, я б сказав, українська опозиція на той час літературою чинили опір московським царям. Дейко далі. Річ Посполита на правобережній Україні. Поляки, звісно, утискали нашу мову, але ніколи не переслідували мету ополячити українців. Московити ж на лівому березі та частково на правому після окупації нашої землі від часів Козаччини взяли курс саме на знищення української мови та української державності. Московські агресори чітко розуміли, що мова має значення для народу. Це її джерело існування. Немає мови, немає народу. Все почалося з цього негідника Петра І, який 2 листопада 1721 року вирішив зробити з Московського царства Російську імперію. Себе він проголосив імператором, а цих всіх московитів він назвав росіянами. Але навіщо йому це було потрібно? Справа в тому, що він хотів приєднати Московію до великої культурної спадщини Європи. А чим хизуватися? Своєї історії у них вже ж не було. Приналежність і походження від якихось угрофінських племен, мерів, мокшів і таких інших – така собі спадщина, погодьтеся. Інша справа – бути спадкоємцем Великого князівства Київського, Київської Русі. Власне, сама назва «Русь» якраз зіграла на руку московитам. Я думаю, що саме з цього періоду і почалася епоха великої російської брехні і пропаганди. Вони вдало скористалися назвою Русь. Вони зробили з русинів росіян. Що убогий? А далі від московських царів, крадіїв і брехунів посипалися закони, які стирали нашу мову і ідентичність. До слова, коли зараз кажуть, що українізація має бути лагідною, знайте, русифікація була взагалі нелагідною. Петро І у 1719 році заборонив друкувати книги українською мовою. А ті, що вже були написані, наказав звіряти з російським язиком. З 1720 року за його ж наказом з монастирів почали вилучати історичні книги, написані українською мовою. Після смерті Петра І чорну справу продовжила цариця Анна Іванівна. У 1740 році вона заборонила викладати у навчальних закладах українською мовою. Тепер розумієте, з яких давніх давен український народ лівобережжя зросійщували. Сценарій стирання ідентичності не змінився і донині. Чи не так? Проте утиски, заборони, ліквідації та знищення не загальмували, а навпаки пришвидшили появу нової плеяди письменників. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди. Поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Такі слова Тарас Шевченко сказав про батька української літератури Івана Петровича Котляревського. Цей пам'ятник, біля якого ми зараз знаходимося, попри чималі труднощі, але все-таки відкрили. У 1903 році, тут, у Полтаві, у період панування на наших землях декількох імперій тогочасної Європи. Уявіть, Леся Українка
творила на Волині, Ольга Кобилянська – на Буковині, Михайло Коцюбинський писав на Поділлі, Іван Франко – в Галичині, Григорій Сковорода та Микола Костомаров працювали на Слобожанщині. Як бачимо, всі вони жили під різними імперіями, але розвивали і доносили людям живу українську мову. У 1876 році з'являється Емський указ, який забороняв українську мову в школах, церквах, газетах, журналах, науці, офіційно-діловій сфері, перекладах, публічних виступах і театрі. Тобто всюди. Не можна було ввозити українські книги з-за кордону. Українцям просто перекривали мовний кисень, сподіваючись, що з часом всі говоритимуть язиком. Але зась. Так, період суцільних заборон надихнув українських письменників на створення нових і унікальних словотворень. Ми вже з вами знаємо, що в українській мові є багато запозичених і адаптованих слів під нашу вимову. Проте найбільша кількість у нас, звичайно, красивих слів суто українського походження. Багаття, бандура, батьківщина, вареники, держава, деруни, козачок, лелека. А ще напувати, баритися, заздалегідь, щодня. Всі ці милозвучні слова питомо українські. Чималу кількість українських слів придумали і вперше використали у 19 столітті в своїх творах наші українські письменники. Вивчав цю тему мовознавець Михайло Жовтобрюх, тож він дослідив, що Тарас Шевченко дав життя словам «високочолий», «вогняний», «почимчикувати». Михайло Старицький створив слова, без яких ми вже не уявляємо наше щоденне спілкування. Мрія, майбутнє, байдужість, завзяття. З-під пера Олени Пчілки, це мати Лесі Українки, вийшли слова, що додають нашій мові емоцій та переживань. Наприклад, палкий, променистий, нестяма. Леся Українка теж поповнила українську мову новими словами – провесна та промінь. Класик українського письменства Іван Нечуй-Левицький теж доклав руку до утворення нових слів. Завдяки йому ми маємо в лексиконі слова «самосвідомість» та «світогляд», «стосунок» та «перепона». І наостанок – Іван Котляревський, який відіграв визначальну роль у становленні нової української літературної мови за часів Російської імперії, вперше вжив у своїй «Енеїді» такі слова, як «угамуватися» і несамовитий. Тож тепер усі несамовиті нарешті можуть вгамуватися. Не всі. Підсумовуючи період Російської імперії, можна сказати єдине, що з 1721 по 1917 роки, а це на хвилиночку 196 років, українська мова зазнала відвертого лінгвоциду. Навіть коли відкривали пам'ятник Івану Котляревському, у 1903 році були заборонені промови українською мовою. На відкриття з'їхалося чимало літераторів з усієї України. З російського Харкова, з австрійських Чернівців, аби вшанувати пам'ять батька української літератури Івана Петровича. Чи мовчали вони тоді? Достеменно відомо лише одне – вони продовжували писати живою українською мовою, попри всі заборони. Це був єдиний спротив. Ця традиція, літературна традиція, перейшла до наступних поколінь. Зараз ми у Харкові, у місті, що прикрашає нашу мальовничу Слобожанщину. А ви знали, що Харків початку ХХ століття став справжньою мекою для цвіту українських літераторів та нашої інтелігенції? До слова, Харків був першою столицею радянської України. Але чому так сталося? Через ненависних революціонерів Російська імперія припинила своє існування і почалася громадянська війна. А ми знову у Києві. За моєю спиною будинок учителя, де колись українські політики створили єдиний центральний орган влади – Українську Центральну Раду. Її очолив Михайло Грушевський. А згодом Українська Центральна Рада оголосила про створення Української Народної Республіки. Так як утримати владу в Києві не вдалося,
Українська Народна Республіка перестала існувати. Одна частина територій залишилась у Польщі, а на теренах Лівобережжя, Надніпрянщини, Півдня, Поділля та Східної Волині запанував тоталітарний червоний режим, який одразу розгорнув бурхливу українізацію. Якщо точніше, більшовики продали нам українізацію як свободу. Але насправді вони просто підклали сиру у мишоловку. Хоча до усвідомлення цього нам все ж таки дозволили хоча б на невеликий період заговорити своєю рідною мовою. У 1927 році педагоги, літератори, мовознавці та філологи беруться за створення загальноукраїнського правопису, адже кількадесятилітній вплив російської, угорської, польської мов практично викорінили індивідуальність української мови. Прийняття цього правопису відбувається тут, у Харкові, тому його й назвали Харківським правописом. Затверджував його Микола Скрипник, тодішній комісар освіти. Які були особливості цього правопису, давайте поглянемо. Слова грецького походження писати через «т», а не через «ф». Тобто не «ефір», а «етер», не «кафедра», а «катедра», не «міф», а «міт». До речі, за постановою Кабінету міністрів у 2019 році нова редакція українського правопису дає такі самі рекомендації щодо слів грецького походження. А ми повертаємось до харківського правопису, який у 1928 році пропонував зберігати літеру «е» в словах іншомовного походження – «Європа», «Еспанія». Рекомендував пом'якшити букву «л» і вимовляти «балянс», «баціля», «заля», «кляса», «льомбард», «бухгальтер». І радив залишати закінчення «у» замість «а» в родовому відмінку назв міст – «Лондону», «Херсону», «Парижу», «Києву». У 1929 році, після всіх затверджень, харківський правопис надрукували та розповсюдили у школах, редакціях і видавництвах. А вже у 1933 році його несподівано оголосили небезпечним. Радянська влада наголосила, що правопис, мовляв, штучно відриває українську мову від російської. Лише уявіть, 50 тисяч слів, українських слів, тоді заборонили і замінили на російські. Наприклад, аркуш замінили на лист, загал – на сукупність, мірило – на масштаб, байдужий – на пасивний, хідник – на тротуар. Під репресії потрапила і буква «Г», яка, до речі, з'явилася у нашому алфавіті ще у 16-17 столітті. Уявляєте, її назвали націоналістичною. Букву назвати націоналістичною, а потім викинули її звідусіль. Після тотальної заборони української мови почалися репресії проти митців. Цей період увійде в історію як розстріляне відродження. Якщо поглянути на цю будівлю згори, то можна побачити, що вона має форму літери «С». Це знаменитий харківський будинок слова для української культурної інтелігенції. Тут, у період з 1933 по 1938 роки, жили Остап Вишня, Павло Тичина, Іван Багряний, Микола Хвильовий, Михайло Єловий і інші. Взагалі, у цей період в Харкові діяла ціла генерація нової української еліти – інтелігенції. Запроваджена радянською владою українізація на позір давала можливість українським митцям розвивати українську культуру. Але насправді зіграла з ними злий жарт. Справа в тому, що вони не планували прославляти тоталітарний режим. Навпаки, вони хотіли відірватися від Росії, щоб утворити сучасну українську культуру у контексті європейському. Одним із гасел на той час було «Геть від Москви». Уявляєте, як це могло дратувати тогочасних більшовицьких тиранів, що Сталін запланував цілу акцію по знищенні української культури, української еліти і інтелігенції. І після цього хтось буде казати, що вони нам брати. Лише уявіть,
3 листопада 1937 року в урочищі Сандармог у Соловецькому таборі особливого призначення за один день розстріляли 1111 політв'язнів, з них 287 представників української інтелігенції. Це був наймасовіший розстріл самого цвіту нашої нації. Від тих моторошних подій дотепер минуло 87 років. А сучасна Росія – та сама тоталітарна машина. Продовжує знищувати український народ, нашу історію, нашу культуру, наше слово. Про що це свідчить? Про те, що росіяни бояться нашої мови, як чорти ладану. Про те, що мова має значення. Колективізація. Три періоди Голодомору. Сталінські репресії. Друга світова війна. На якийсь час вони все ж таки надламали дух українців і перетворили нашу націю на безликих совєтських людей. Без власної історії, культури, мови. Проте з чітким усвідомленням меншовартості. Дисидентський рух. Іван Дзюба, Василь Стус, Левко Лук'яненко, Ліна Костенко, Іван Драч, Василь Симоненко, Іван Світличний, Сергій Параджанов, В'ячеслав Чорновіл – всі вони народились в період розстріляного відродження, часи фізичного знищення українців, але розпочали свою боротьбу проти політичних репресій і русифікації. На учасників руху шістдесятників почалося полювання. Їх переслідували, залякували. Виганяли з робіт, найбільш активних і незговірливих відправляли до таборів суворого режиму. Але їхня боротьба не була даремною. Вона зрештою призвела до остаточного повалення радянського режиму і справедливого відновлення незалежності України. Зараз я стою на руїнах Десятинної церкви. Чому це місце важливе для нас? Тому що це перший кам'яний храм, збудований після хрещення Русі України. До речі, саме тут були поховані великі князі нашого народу. Князь Володимир Великий, княгиня Ольга і княгиня Анна. На мою думку, саме звідси почалася наша світська державність. Період сучасної України – це перемоги і поразки. Але українці змогли об'єднатися від Сходу до Заходу, від Півночі і до Криму. І знаєте, друзі, ми з вами живемо в унікальний період. Вперше з часів Київської Русі наші землі об'єднані так довго. Ми йдемо сучасним, європейським, цивілізованим шляхом, який, до речі, проклав ще Володимир Великий. Ми об'єднані бажанням бути незалежними, про що так мріяв Богдан Хмельницький. Ми нарешті говоримо своєю рідною українською мовою, за що століттями проливалося стільки крові і проливається дотепер. Завдяки мові ми знаємо, хто перед нами – поляк, італієць, німець чи француз. Більше того, завдяки мові ми знаємо, хто наш ворог. Ми знаємо, якою мовою наш ворог розмовляє. А мова – це я. Мова – це ви. Мова – це ми. Мова – це нація. Мовний двигун українського народу запустився. Не даймо йому зупинитися. Говорімо своєю рідною українською мовою. Без будь-яких але. Адже мова має значення.